привіт усім нашим ТВ-глядачам. Сьогодні, як завжди, будемо з вами продовжувати говорити про цікаве, про яке можна просто говорити, як на мене, годинами, там, часами, днями, місяцями і роками навіть. І все це, більше того, трапляється просто у нас під носом, якщо можна так сказати. Звичайно, я один з цією задачею не справляюсь, допомагає мені Данило сьогодні. Привіт. Добрий день. Що, будемо з тобою так відходити потихесеньку від вітання і будемо говорити про більш серйозні речі. Знаєш, як виглядає вовк? Да. Як? Ну, це таке сіре существо, похоже на собаку. Схоже, насправді дуже схоже на песика, і при цьому всьому там є декілька таких значних, ну як тобі сказати, відмінностей. Він може бути, ну дивлячись, яка порода насправді, тому що ті, хто мисливці, ті, хто спеціалісти, вони тобі 100% скажуть, де вовк, де собака. А якщо людина може навіть і подумати, ну недосвідчена така, да, яка не знає, вона може насправді подумати, що то навіть, уявіть собі, і навіть і не вовк, а просто-напросто собака величезний, а виявиться потім, що насправді все було дуже і дуже невесело. Ну от, як на мене, якась така от ситуація, вона може бути веселою, може не веселою. Що ти знаєш про вовка? Із таких от, знаєш, ну скажімо, найнеприємніших рис його. Ну, вони нападають на людей, готові розтерзати чоловіка. Да, да. Якщо він голодний, то дійсно це може бути правдою. Охотяться стаями, але є волки-одиночки. Ну, в принципі, все. От такі от, бачите, декілька цікавих фактів, навіть дійсно правдивих фактів про хижих тварин. Ну, поки що пропонуємо вам переглянути наш наступний сюжет і поговорити і дізнатися про цікаві факти життя диких тварин. Доброго дня, малята! Це я, як завжди, ваш Вовчик. А ви знаєте, малята, що науковці дослідили і виявили, що вовки завжди реагуватимуть на людей, які імітують їхнє вовче життя. Пам'ятаєте казку про Мауглі? Ну, про хлопчика, який жив серед вовків і вважав їх своїми батьками. Оце якраз той випадок. І вовки теж любили хлопчика, як свого вовченятка. І піклувалися про нього, як батьки. От такий цікавий факт. Пока, пішов я. Да, саме такий цуцик виявився у нас цікавий. Ой, цуцик, що я кажу, вовк. Тож вовк був. От бачиш, що я тільки що казав, да, щойно, про те, що дійсно людина, яка недосвідчена, може сказати про те, що навіть то і не вовк, а цуцик. А потім виявляється, що то вовк. І ти не розумієш, де і хто. Дуже-дуже страшно. Ну, добре, що є ми вам розповідаємо про це все, і ви будете знати 100%, де є вовка, де є собака. І, до речі, якщо ми вже заговорили за собак, то варто вам знати і таку породу, яка має назву азавак. Я правильно кажу? Да. Да, ну розповідай трохи про неї, тому що я не дуже знаток собачок, і в тебе краще виходить. Ця собака була зареєстрована в 1970 году. Вона була названа в честь части реки Нил, азавак. Ага, навіть так. Да. Она использовалась в Африке как поводырь, как охотник, ну и так далее. Ну, навіть непогано так, але щоб собаку називали в честь річки, для мене це відкриття, насправді. І знов-таки, ну, доволі молода порода, да, насправді, тому що лише там скільки, там, 40, трохи більше 40 років, насправді. І як на мене, дійсно, ну, відкриття, що можуть навіть назвати собаку в честь якоїсь там річки. Ну, як якоїсь, то, якоїсь, да, якоїсь, я то дуже так, знаєш, гучно заявив, тому що Ніл – це просто найвеличніша одна з річок, яка є на планеті. Проте, дійсно, в її честь назвали притока, да? Назвали навіть собаку. Ну, будемо сподіватися, що цей цуцик буде такий же, знаєте, як стриманий, великий, могутній, але в той же час може бути таким дуже-дуже люб'язним з нами, з людьми. Тому що дуже часто буває, що начебто величезна собака, починаєш її боятися, а вона виявляється дуже і дуже доброю. Або навпаки, начебто маленький такий цуцик повинен бути добрий, знаєш, такий мімімішний, як ото кажуть, починаєш з ним гратися, а воно як почне на тебе валати, що ти потім не знаєш, куди бігти від нього, а воно ще за тобою починає бігти. Ну, от такі от страшні подробиці нашого життя. Ну, а для того, аби ви краще уявляли, що то за собака і як вона виглядає, дивимось наступну рубрику. І
Якщо ви коли-небудь побачите дуже худу собаку на довгих тонесеньких лапках, то знайте, це порода азавак. На перший погляд здається, що ці тварини такі худі, тому що нічого не їдять. Але це просто їх зовнішня особливість. Азавак – справжній друг для свого господаря. А ось до незнайомців ставляться доволі стримано і насторожено. За характером тваринка – справжній аристократ. Він чуттєвий, має горду осану і самолюбний. Своєму власнику зазвичай демонструє послух і відданість. Проте ділити увагу господаря і свою територію з іншими вихованцями не любить, тому часто конфліктує з іншими домочадцями. Азавак – рухливий і жвавий песик, зовсім не посідючий в квартирі, так як йому постійно потрібно робити багато різних вправ. Цей песик – справжній компаньйон для подорожей. Він ніколи не дасть засумувати, тому що полюбляє довгі прогулянки, походи, швидкий біг, плавати і, звичайно ж, ігри з господарем. Отакий він, той азавак, виявляється, запам'яталося мені найбільше, що він полюбляє швидкий біг та ігри з господарем. Тобто, якщо ви хочете такого цуцика, то пам'ятайте, з ним доведеться дуже-дуже багато гуляти, і при цьому гуляти вам доведеться активно. Швидкий біг він полюбляє, тому, я думаю, така махіна зможе вас і потягнути за собою. Таке враження, знаєш, коли начебто невеличка собачка, да, а починаєш на повідку її вигулюєш, а потім вона як почне бігти, і ти розумієш, що ні, в тебе вибору немає, тобі доведеться бігти за нею. Так само можна стати і спортсменом, як на мене просто. Ну, будемо сподіватися, що сьогоднішня інформація була для вас цікавою, і ви обов'язково будете чекати нашої наступної зустрічі. А на сьогодні будемо з вами прощатися. Хай щастить! До нових зустрічей!